Друзі, всім привіт! Запрошуємо вас на хокей. Сьогодні насичений день в хокейній суперлізі України «Парі-матч». Ну і нашу двоматчеву недільну програму відкривають «Білий Барс» і «Краматорськ». Вернікс, гол! 1-0! Від душі зараз приклався захисник «Краматорська» в суперлізі. Передачі Жвачкіна він відкриває рахунок у більшості. Краматорськ повів. Ну і тут як Столяренко б'ється на межі дозволеного. Підсумку правила не порушив. Білий Барс шайбу відібрав. Є вхід у зону, кидок потрібен, ось і він. Все летить у паску Труса. Шайба немов намагнічена. Кидок, і пропускає він між щитків. Голкіпер Білого Барса, 2-0 на користь Краматорська. Ви бачите, що уся боротьба практично за шайбу на користь гравців Краматорська. Ну і знову привід порадіти Краматорську 3-0. Цього разу в рівних складах. Найважливіше для Краматорська – допомогти Трусу зберегти шатаут. А можливо ще одну закинути. Кидок, гол! 0-4 в меншості. Відзначається наостанок іще Краматорський. Ну і дається Калінчеву забити.